У нас завтра залишається останній день в цьому році, коли ми можемо прийняти кадрові питання. Кадрові питання, які рік лишалися невирішеними. Це стосується і аудитора НАБУ, це стосується і Центральної виборчої комісії, це стосується і Національного банку України. Я вже не кажу про Кабінет міністрів, в якому теж маса вакансій і ВО, термін яких уже давно закінчився. Тому нам необхідно в цей останній день бути максимально ефективними для того, щоб ключові питання були вирішені. По аудитору НАБУ питання постало, тому що, ви знаєте, багато є претензій у Генпрокуратури з приводу законності дій, а оцінку діям НАБУ може давати тільки аудит НАБУ. Тому, відповідно, цю систему треба запустити, щоб у суспільства не виникало питання, а хто там правий у цих всіх сварках. Зрештою, коли ми бачимо ріст долара по відношенню до курсу гривні, і чи це зловживання банків і маніпуляція з тим, аби заробити на Україні, чи це якісь є для цього об'єктивні передумови, але повинен бути відповідальна особа у Національному банку, а це призначений голова Національного банку, який має давати відповіді на ці питання, чому відбувається курс долара відносно гривні. Ну і Центральна виборча комісія. Це передвиборчий рік. Фактично, саме в 2018 році стартуватиме виборча кампанія. Вона не може стартувати сьогодні з тим складом Центральної виборчої комісії, який вже давним-давно пересидів свої терміни і до якого у суспільства немає довіри, бо цей склад не було поміняно після Революції Гідності. Тому я думаю, що парламент має максимум змобілізуватися і в цей останній день голосувань, завтрашній четвер, все ж таки підійти до вирішення кадрових питань.